Рекорду Дня міста понад 700 одеситів на 400 каяках та сапах зустріли світанок в Одеській акваторії з нагоди Дня народження Одеси та встановили національний рекорд наймасовіший заплив у море на каяках та сапдошках. Організатори до останнього не знали, чи дозволить погода провести ранкове шоу. Але городяни довели, що ані хвиля, ані вітер не привід руйнувати плани. Охочих долучитися до акції виявилось так багато, що учасникам довелося розміститися на декількох пляжах – у бухті центру каякінгу на Ланжероні та на сусідній рятувальній станції. Організатори заходу розповідають, що у воді під час встановлення рекорду учасники повинні були створити фігуру якоря – символу морського міста. Але, на жаль, погодні умови не дозволили втілити в життя все заплановане. А серед тих, хто зважився вийти в море на світанку в не найкомфортніших умовах, вони розіграли сабборд. Відзначу, за виходом у море слідкували 12 працівників рятувально-водолазної служби, а на суші чергувала швидка допомога.